друзі! Вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. 5 листопада у кулуарах парламенту виникла бійка між депутатами Гео Леросом і Олександром Юрченком, який недавно загримів у великий корупційний скандал з хабаром. Відео з'явилося в соцмережах і було знято одним з очевидців на камеру мобільного телефону. Кадри публікує телеграм-канал «Український діалог». Бійка сталася близько 11:30 у середині будівлі парламенту. За кілька хвилин до цього депутати ледь не почали бійку і зачепилися на очах у журналістів на ганку Верховної Ради. Пізніше, всередині парламенту, між ними почалася справжня бійка. На відео, яке публікує Лерос на своїй сторінці в соцмережі, Юрченко з пораненням на обличчі розповідає, що опонент напав на нього зі спини і бив ногами по голові. Ні за що напав ззаду. Він поводиться як злочинець, як бандит, як невихована особистість, місце якої явно не в парламенті. Бив ногами по голові, напав ззаду, у мене запаморочення. Я викликав правоохоронні органи і швидку допомогу. Я впевнений, що правоохоронні органи дадуть належну оцінку діяльності цієї людини, яка є ким завгодно, крім як народний депутат України, заявив Юрченко. У коментарі під цим відео Лерос написав: «О, хтось відпрацьовує новий шматочок пирога. Я боюся, що якщо Юрченко поїде в лікарню, там професор Преображенський назад зробить його бродячою собакою і надіне браслет». Пізніше Лерос у відповідь заявив, що причиною бійки послужив корупційний скандал і спроба Юрченка уникнути відповідальності. Коли злочинців не саджають у в'язницю, а відпускають голосувати в Верховну Раду за інтереси Офісу Президента, ми отримуємо бандитську державу. Учора з хабарника Юрченка, як з собаки, зняли браслет. Сьогодні ця скажена потвора кинулась на мене з кулаками та ксенофобськими висловами. Я не буду повторювати сказані ним слова, бо це неприємно для психіки будь-якої адекватної людини. Але це, мабуть, і є обіцяні люди з ментальністю 21-го сторіччя. Дивна країна. Коли нардеп вимагає хабар, отримує його, що видно на відео, але не несе за це ніякої відповідальності. Продовжує хизуватися своєю безкарністю. Що ж, ми точно поборемо цю банду. Тоді відповідатиме кожен за свої злочини. По скриптум. Пан Холодов, чи входило в зарплату, яку ви платите нардепу-хабарнику, сьогоднішня акція? Ви ж знаєте, що я все скоро буду знати, написав Лерос у себе на сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, із народного депутата Олександра Юрченка, якого підозрюють в отриманні хабаря, зняли електронний браслет. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив сам Юрченко. Сфабрикована проти мене провокація, яка мала на меті лише дискредитувати моє ім'я і не уможливити мою боротьбу проти корупції та за екологічну безпеку, продовжує розвалюватися. Вчора суд виніс рішення про зняття з мене засобу контролю браслету, написав Юрченко. Нардеп також наголосив, що боротьба тільки починається. Раніше Вищий антикорупційний суд взяв під варту з альтернативою внесення застави у понад 3 мільйони гривень народного депутата Олександра Юрченка, якого підозрюють в отриманні хабара. Пізніше за народного депутата Олександра Юрченка, якого підозрюють в отриманні хабара, внесли заставу у понад 3 мільйони гривень. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах. Наверное, первый был, с малым, но мы хотим.